Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Півроку минуло, як президент призначив головою Харківської облдержадміністрації Айну Тумчук. У Харкові музиканти опинилися під забороною. Поліція почала розслідування обставин нападу на журналіста. Півроку минає сьогодні, як президент України Володимир Зеленський призначив головою Харківської облдержадміністрації Айну Тумчук. Глава держави тоді висловив сподівання, що регіон досягне нових щаблів розвитку. Якими були ці 6 місяців для Харківщини, якими вчинками відзначилась за цей період Айна Тумчук? Про це у наступному сюжеті. Айна Тумчук була призначена на посаду голови Харківської обласної державної адміністрації 27 листопада 2020 року. Головними пріоритетами у своїй роботі вона тоді визначила три напрямки – боротьбу з пандемією коронавірусу, завершення процесу децентралізації та прийняття збалансованого обласного бюджету. Минуло півроку, а зрушень у жодному з цих питань немає, хіба що бюджет прийняли, але про збалансованість там не йдеться. Що стосується боротьби з ковідом, Харківщина наразі має одні з найгірших показників. Регіон постійно потрапляє у лідери антирейтингу по захворюваності на коронавірус в Україні. В області катастрофічно не вистачає ліжкомісць для пацієнтів з ковідом. Втім, команда облдержадміністрації на чолі з Айною Тумчук замовчує проблему та займається маніпуляцією з цифрами щодо вільних койкомісць. Ця проблема прогреміла на всю країну, через що до Харкова з перевіркою завітала комісія від Міністерства охорони здоров'я. Я вважаю, що кожна цифра в статистиці є на совісті того, хто її подавав. Наскільки я сьогодні, розбираючись з таблицями, зрозуміла, що певні цифри були певними людьми минулого року, десь надані дещо завищені. І тому, відповідно, на цифрі написано 700 ліжок в залізниці, а насправді їх є реально живих, працюючих там 250. Катастрофічна ситуація у регіоні із киснем у лікарнях. Кисневих точок не вистачає в жодному з опорних закладів. Ось так і вирішується вже півроку перше пріоритетне питання, яке поставила перед собою губернаторка. Такі ж самі справи і з громадами, яким Айна Тумчук планувала допомагати у децентралізації. Підняття цін на комунальні послуги, подорожчання проїзду у приміських поїздах, недофінансування медичної сфери – всі ці нагальні питання наразі потребують коштів з місцевих бюджетів селищних рад. Проте витрати, які постійно зростають, багатьом громадам не по кишені. Втім, реакції від обласної влади немає жодної. Коштів не вистачає категорично. Звичайно, це лягає на бюджет селищної ради, який на сьогоднішній день не наскільки успішний для розвитку, щоб взяти і все зберегти. Але сказати, що Айна Тумчук взагалі нічим не запам'яталась, не можна. Чого тільки вартують її одіозні призначення. Керівником обласного управління молоді та спорту губернаторка призначила антимайданівця Костянтина Ананченка, попри численні обурення громадськості. А своїм заступником дніпрянина Антона Деньгуба Тумчук взагалі призначила без проведення конкурсу та публікації рішення. Так само без публікації рішення і без конкурсу вона призначила директором обласного департаменту економіки дніпрянина Петра Лашина. Оскандалилась губернаторка із великим будівництвом. До 1 квітня мали бути відремонтовані 15 приймальних відділень районних лікарень області. Та цього, звісно ж, не сталося. Коли прийшов час здавати об'єкти в експлуатацію, з'ясувалося, що деякі з них стоять у повній руїні, а грошей, виділених державою для завершення ремонту, чомусь не вистачило. Було проведено коректування проєктно-кошторисної документації, і на цей рік додатково були виділені кошти для завершення будівництва і з місцевого територіальної громади, і також з обласного бюджету. Не вистачило губернаторці коштів і на оплату праці театральних працівників. На потреби театрів із обласного бюджету було виділено в 4 рази менше коштів від необхідного. Результат – заборгованість із заробітної платні та можливе скорочення штатів, а також численні мітинги митців. Попри це, губернаторка вважає, що середня зарплата у працівників театрів становить 16,5 тисяч гривень на місяць. Насправді ж реальна оплата праці в харківських театрах вдвічі менша. І це при тому, що сама Айна Тумчук – одна з найвище оплачуваних серед голів державних адміністрацій. В середньому її офіційна зарплата складає понад 50 тисяч гривень щомісяця.
Не забуває Тимчук і про інтереси своєї родини. Так, вона виділила землю на узбережжі в Старому Салтові бабусі свого колишнього чоловіка, нібито під сінокосіння. Такі, скажімо, сумнівні дії з точки зору певної добропорядності, на мій погляд, вони містять певні питання щодо можливих корупційних правопорушень. Тому що зазвичай, коли ухвалюються такі рішення щодо надання дозволу головою ОДА, потім такі землі водного фонду або з якимись природними обмеженнями, вони рішеннями місцевих рад врешті-решт переходить у приватну власність, хоча це і незаконно. Ну як так взагалі таке можна робити? І невже у родини Тимчуків, скажімо так, немає змоги просто придбати на ринку земельну ділянку, а не отримувати її якимись схемами? Ці, я думаю, обставини повинні досліджувати органи правопорядку. І після того, як вони дослідять, я думаю, що там є певні можливості, і тоді вже відповідальність буде, ну, наскільки є порушення антикорупційного законодавства і так далі в діях голови облдержадміністрації. Звісно, що це такого я не пам'ятаю, ну, взагалі. Нехтує Айна Тимчук законами про державну службу та державну мову. Попри скарги активістів та попередження відмовного омбудсмена, вона продовжує використовувати російську мову у своїх публічних виступах. Закон говорить про те, що мовою офіційного спілкування є українське. Голови відповідних адміністрацій повинні знати та вільно володіти українською мовою. За невикористання української мови під час офіційних заходів передбачена адміністративна відповідальність. Тобто, фактично, такого губернатора може бути притягнений до адміністративної відповідальності шляхом складання відповідного акту, уповноваженим з дотримання української мови. Та навіть попри низку скандалів, пересічні жителі області досі не знають, хто нині очолює область. Знаєте ли ви, хто зараз у нас область управляє? Областю? Голова Харківської обласної державної адміністрації. Та ні, як-то... Ні, не знаю. Може, так сталося тому, що Айна Тимчук не виходить ані до громадськості, ані до преси. І навіть тую висаджувала за високим парканом облдержадміністрації. Юлія Котелевська, Вечірні новини. Депутати у складі комісії з питань молодіжної політики, культури, спорту та туризму Харківської облради обговорили фінансування комунальних закладів. До цього на попередній сесії обласна рада за підтримки голови області Айни Тимчук ухвалила рішення про скорочення видатків на утримання концертних та театральних установ, у результаті чого у театрах почали затримувати зарплатню, а згодом взагалі запропонували провести там скорочення. Які рішення сьогодні розглянули депутати, знають мої колеги. Перший пункт порядку денного – зміни до бюджету області. Ключове питання – виділення грошей на виплату зарплатні працівникам театрів. Те, чого вже півроку безрезультатно домагались театрали від керівниці обласної адміністрації Айни Тимчук. Аби заткнути діру недофінансування, довелось перекинути гроші, заплановані на кінець року. Тепер віднайшли додаткові 66 мільйонів. Ми пересували кошти з майбутніх періодів для того, щоб зробити надати фінансову підтримку театрам і художнім колективам 23 мільйони гривень. В проєкті ми плануємо, який от я говорю, що ми ще дополнительно заведемо, ми плануємо, да, 22 мільйони встановити ті, які ми передвигали, і 66 мільйонів дополнительно. Ці зрушення відбулись завдяки зусиллям і стійкій позиції представників блоку «Світлічний разом». Я з гордістю можу сказати, що наша фракція домоглася перемоги, адже ми розуміємо, що ми завжди стоїмо на боці людей, і гостру кризу, яка склалася у закладах культури, ми на деякий час змогли відтермінувати, прийняти рішення винести на сесію. Я сподіваюся, що депутати затвердять рішення це про виплату заробітної плати з надбавками усім театральним діячам, артистам, обслуговуючому персоналу. На жаль, це закриє питання тільки до жовтня, але ми сподіваємося, що і надалі ми будемо домагатися на того, щоб це питання більш не заходило в глухий кут. Втім, грошей в бюджеті на фінансування соціальної сфери все одно недостатньо. Під час обговорення змін до бюджету Вікторії Білявцевої виникли питання. Є додаткове фінансування на програму соціально-економічного розвитку в цьому варіанті? До доповнительного, який ми готуємо, да.
Там готовятся предложения по разным направлениям, и по УКСу, и по ЖКХ, и по культуре. Это не будет, еще раз говорю, небольшие суммы, потому что денег особо уже не осталось. Депутатам також запропонували внести зміни до програми соціально-економічного розвитку. Зміни полягають у включенні до програми 21 нового проєкту на суму 42,2 мільйона, а також коригування по 19 проєктах. Втім, у депутатів блоку Світличної є сумніви щодо можливості реалізації цих проєктів. Є розуміння, які з цих проєктів підтверджені коштами. Я це не можу сказати, тому що це питання фінансів. Департамент економіки це готує тільки внесення змін до програми. Ви не контактуєте з директором департаменту фінансів? Я так розумію, що ще це на етапі визначення. Депутати не ухвалили зміни щодо цієї програми. Втім, ще буде змога їх обговорити на іншому засіданні комісії. Сесія обласної ради має відбутися 10 червня. Світлана Сухомлін, Дмитро Позняков, Вечірні новини. У Харкові музиканти опинилися під забороною, зокрема на території міського саду Шевченка. Напередодні у соціальних мережах неабиякого резонансу набуло відео, де охоронці парку не дозволяють грати старенькому бандуристу, посилаючись на розпорядження секретаря Харківської міськради. Моя колега Юлія Котелевська була на місці події і розповість, як це було. Прогулюючись садом Шевченка, помічаємо, як на одній з алей чотири охоронця з палицями та в балаклавах обступили одного чоловіка. Наблизившись до лавочки, бачимо старенького бандуриста. Виявляється, що ледве не половиною всього свого складу охоронна служба парку прийшла витуряти музику, посилаючись на розпорядження секретаря міськради. Громадянин повинен знати закон. А незнання закону не звільняє вас від закону. А вам вже вчора показували статтю Конституції 23. Отак, ви розгорнули показували. Ми вам сьогодні показували розпорядження, а вам самі. Так що ви, виконавте Конституцію, громадянин, чи вас слухати? Ну вам же сказали, що до прийняття рішення здесь ігра. А коли воно буде прийнято? Скажіть. Це ж не від мене залежить, я ж не керівник. Навкруги починають збиратись люди, які стають на захист бандуриста, і охоронці не вигадують нічого кращого, ніж викликати поліцію. Ну, от підійшли охорона парку і каже, що збирайтесь, і вам запрещено. Письмових пояснень з бандуриста поліцейський не взяв та порадив звернутися за дозволом на гру до адміністрації парку. Але, як виявилось, її там просто не існує. Тож наступного дня Микола Гришко разом зі своєю бандурою вирушає до міськради. Говорить, після інциденту не спав всю ніч, нервував. Мені в саду Шевченка, Кобзарю, в саду Кобзаря забороняють грати навіть свята українське, як День вишиванки, день перепоховання Шевченка, юбілей 160 років, День української мови, писемності. Якраз на ці дні припадає це найбільше такої агресивності охорони. От буде 24-й День Незалежності. Це ж юбілей 30 років якраз. А що ми готуємося до цього свята? Оце, так, таким чином. Та поговорити хоча б з кимось з міської ради з цього приводу не вдалося. Далі паркану охоронець нас не пропустив та відмовився будь-кого кликати, хто міг би пояснити ситуацію. Ця ситуація з бандуристом обурила не тільки пересічних містян, а й деяких депутатів міськради. Просто жах і сором. Сором за весь Харків. Ну як можна не дозволяти грати дідусеві Кобзарю? І чому міська влада продовжує так завзято та наполегливо просувати абсолютно неадекватне та свавільне рішення? Систему характеризує не наявність помилок, а реакція на власні помилки. Здається, що в теперішніх очільників міста із цим достатньо погано. Щоб підтримати вуличних музик та висловити своє обурення міській владі, вже завтра небайдужі харків'яни, депутати та активісти зберуться на акцію під пам'ятником Тарасу Шевченку. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, Вечірні новини. Поліція почала розслідування обставин нападу на журналіста у Харкові. Йдеться про інцидент, що стався під час зустрічі секретаря міськради з мешканцями одного із житлових кварталів міста. Подробиці в сюжеті.
На журналіста видання «Регіон Ньюс» Іллю Колтунова, який намагався отримати певну інформацію, напали чоловіки, які супроводжували секретаря міськради Ігоря Терехова. Вони штовхали журналіста та перешкоджали його діяльності. А він всього-то запитав, коли саме і яким чином виконуючий обов'язки міського голови планує увічнити пам'ять померлого Геннадія Кернеса. Адже саме Ігор Терехов на одній із сесій Харківської міськради виносив це питання на обговорення. Депутати тоді більшістю голосів підтримали ініціативу. Та наразі запитання про увічнення пам'яті померлого Геннадія Кернеса секретаря Харківської міськради чомусь роздратувало, і він просто пішов від журналіста, якого на той момент почали відтісняти та штовхати люди, які супроводжували Ігоря Терехова. Розкажіть, будь ласка, як збираєтесь увічувати пам'ять Геннадія Адольфовича Кернеса, і чому до сих пор нічого не зробили? Так хоч відталкивайте, дайте поработать. Подождіть, я що? А я для чого прийшов? Я для роботи прийшов. Можете, будь ласка, да, є. Ні, да не надо мені трогати. Сними! Денис, что? Хвора меня бить. Ты что, с ума сошел, что ли, совсем? Что ты хватаешь в нем? Меня... Чем ты меня хватаешь? Ты что, смеешься, что ли? Где полиция? Где полиция? Какая дайте полиция? Задать Игорю Александровичу. Игорь Александрович! Наступного дня після події Ілля Колтунов звернувся до поліції та вказав на перешкоджання його журналістській діяльності. Обурення ситуацією висловив і голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко. Посадовці, вони повинні все одно включати режим коректного реагування на запитання журналістів і на На жаль, ми не побачили якраз в останній ситуації, коли чи співробітники з апарату міської ради, чи інші якісь посадовці, вони в якийсь коректний би спосіб журналістові чи переадресували якби на прес-службу чи на іншу якусь відомство. Але тут, на жаль, ми бачимо таке грубе і неприпустиме реагування, яке, очевидно, ми засуджуємо. Попри резонанс і очевидність правопорушення, правоохоронці певний час не вносили заяву Іллі до єдиного реєстру досудових розслідувань. Питання винесли на обговорення у Комітеті Верховної Ради з питань свободи слова. Я вважаю, що в цій ситуації ми маємо чистої води 171. Наскільки я бачу практику по 171 статті, ця кримінальна справа досить важко за нею заводяться. Відповідно, я вважаю, що ми маємо, звісно, допомогти журналісту і все зробити все, що в наших силах. Напередодні стало відомо, що правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження. Іллю запросили для дачі показів до райвідділу поліції. Я думаю, що, звісно, повлияло в першу чергу наше обращення в спілку журналістів. Ми обращались в комітет по свободі слова, вони максимально всі члени комісії підтримали і видвинули заявлення, так розумію, написали на ім'я голови МВД Арсена Борисовича Авакова. В общем, що іменно конкретно повлияло, я, наверное, не можу, наверное, все в совокупності і заставило все-таки внести це діло в реєстр і как-то надіюсь на дальніше розслідування зі сторони поліції. За словами Іллі, після інциденту з боку міської влади з ним ніхто не зв'язувався, жодних вибачень або пояснень не надходило. Со мной и, насколько я знаю, никто не связывался. На комитете, опять же, тоже не было представителей городской власти. Ответа я не слышал со стороны городской власти никакого. Журналіст сподівається, що зрештою слідство розбереться в обставинах та винні будуть покарані. Втім, результат, якого прагне, не покарання винуватців, говорить Ілля, а унеможливлення подальших спроб перешкоджати роботі журналістів у Харкові. Результат має бути один. Виновні повинні бути наказані. І смисл всього цього – просто, щоб інші журналісти, мої колеги, не попадали в подобні ситуації. Тому що такий безпреділ, учитывая то, что сейчас предвыборная гонка начинается неофициально. Такие моменты могут повторяться, к сожалению. Надеюсь, что этот резонанс как-то подействует на некоторых людей, некоторых чиновников, в том числе горсоветовских, чтобы больше таких инцидентов не повторялось. Далі справа за правоохоронцями, говорить Ілля, і вірить, що увага громадськості та резонанс не дозволить звести ситуацію до формальностей. Марина Виноградова, Євген Карпенко, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. На Харківщині правоохоронці блокували незаконний видобуток піску. Харків'яни стали переможцями Всеукраїнської олімпіади із математики.
Ім'я нового ректора університету імені Каразіна стане відомо 2 червня. Перший тур виборів пройшов вчора, 26 травня. Згідно з результатами, оприлюдненими на сайті ВИШО, до другого туру вийшли декан юридичного факультету Тетяна Кагановська і директор науково-дослідного інституту фізико-технічний факультет Ігор Гірка. Нагадаємо, на пост ректора балотувалося 4 кандидатів. У першому турі Ігор Гірка набрав 710 голосів. Це 28,5%. За Тетяну Кагановську проголосували 991 особа, що дорівнюється майже 40% всіх голосів. Решта учасників перегонів сумарно набрали 15% голосів. Другий тур виборів відбудеться у середу, 2 червня. Для перемоги кандидату потрібно набрати 50% плюс 1 голос від числа тих, хто прийшов на дільниці. На Харківщині правоохоронці блокували незаконний видобуток піску. За даними слідства, підприємство, маючи дозвіл на видобуток корисних копалин та отримавши в оренду земельну ділянку площу 2,5 гектари, почало видобуток піску взагалі на іншій земельній ділянці, на яку відповідних дозвільних документів не було. Розмір кар'єру, де незаконно видобували пісок, складає приблизно 10 гектарів. Незаконний видобуток піску здійснювався на території Руганської об'єднаної територіальної громади, а саме на землях Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва та частково на землях запасу сільськогосподарського призначення. Слідчі дії тривають, встановлюється коло осіб, причетних до вчинення вказаного кримінального правопорушення. У Харкові нагородили переможців Всеукраїнської олімпіади юних математиків. Захід відбувся у Каразінському університеті. Побували там і наші журналісти. Свої заслужені дипломи та подарунки отримали переможці Всеукраїнської олімпіади юних математиків. Всього 23 учні з 5 по 11 клас з різних шкіл Харківщини. Більшість з них математику полюбили з раннього дитинства, а батьки та педагоги їх у цьому підтримали. Батьки зрозуміли, що я хочу рішати математику, дали на кружок спеціальний фізмат. А там з 5 років у мене вже математика почалася. Мені подобається читати. Мені просто подобається думати задачі. Мені просто це подобається. Благодаря талантливим педагогам Слобожанщини, от, і, собственно, благодаря от такому розвитку подій, мається такі результати. Я не математик, я по образованию юрист. Для мене це шок, поэтому от рад за сына. Всіх маленьких дітей водять по кружкам. Ми вибрали математику і многі інші кружки. І ми помітили, що їй подобається. Вона отримала від цього удовольствие. Тобто їй подобалось рішати, їй подобалось обсуждати. Тобто у дитини була іскрення любов до математики. І наша задача, як батьків, була цю любов зберегти. Через карантинні обмеження формат олімпіади дещо змінився. Зазвичай всеукраїнська олімпіада проходить в одному з міст України. Але цього разу фінал відбувся по регіонах. На жаль, другої поспіль Міністерство освіти і науки не проводить предметні олімпіади серед учнів. Ми взяли на себе таке зобов'язання, і Харківський національний університет імені Каразіна сам зорганізував олімпіаду для школярів Харківської області спочатку. Після цього відправили наших дітей для участі у всеукраїнській олімпіаді. За підсумками всеукраїнської олімпіади, троє учнів з Харківщини вибороли право взяти участь вже у міжнародних змаганнях. Юлія Котелевська, Дмитро Шаталов, вечірні новини. Це були вечірні новини, проте ефір наш не завершується. У нас в студії вже Олександр Абрамов, ведучий програми «Крупним планом». Пане Олександре, я вас вітаю, про що сьогодні йтиме мова. Вітаю вас, Оля, вітаю всіх глядачів каналу R1. Сьогодні мова піде про коней від політики в нашому рідному місті Харкові. Як завжди буде цікаво, не перемикайтесь. Ну що ж, тема справді інтригуюча, ну а ми з вами поки що дізнаємось прогноз погоди на день завтрашній. Завтра у Харкові буде сонячно, спекотно, 27 градусів з позначкою плюс. Ну і наразі я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось.